привіт всім колегам. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, козаки, ми вже ман зараз то все їдемо в поле до прискоча пана Івана Тимкевича. І будемо ми кропити сьогодні соняшник. Оприскувач маємо такий, два оприскувача. Є причепний і є непричепний. Є самохідний наш оприскувач. 40-49. Ось, то коротше, ми вже сьогодні будемо пропити. Вчора почали з 10-ї години. Ось, і так, що наша серія буде вже сьогодні починається. Діма, привітайся, як ти? Нормально. Як здоровочка, ну? Все файно? Так. Так, о, наш пан Дмитро теж покажіть його по телевізорі. Забезпечуємо Україну хлібом і будемо сьогодні кропити ґрунтовим. Так, Діма, ґрунтовим, так? Ґрунтовим. І поїхали. Так, пане Іван, скажіть, який зараз вноситься гербіцид? Роман і Тайгер. Роман і Тайгер. Два коментаря. Як ваш оприскувач? Та нормально. Все добре. Так. Бачимо, що нові форсунки гарно кропить. Ось. Комп'ютер все пише. Погода сьогодні дуже хороша. Як вам сьогодні погода? Нормально. Погода гарна. Так, ми зараз заправляємо колеги оприскувача. Ось заправляє нас Дмитро Кирильчук з паном Іваном Стахурським. А, пан Іван. Вітер дує. Дує? Вітер дує? Так. Пан Іван. Мон. Вася приїхав втором. Так, заправляємо. І далі гатимо гектари і скоро робимо, працюємо гарно. Ось ще викидешний цей я дав був. Дімончик. Діман. Пан Іван зашмурвався. Всі баба, всі гарно працюємо разом в колективі. Все як має бути. Всі задоволені. 172. Піднімання, опускання. Це піднімаємо право-ліво, мінус. І розкроплення, і пац, догори, наниз. Зараз пан Іван буде йшов, дивиться, чи вже той, чи вже закрили. Ти йшов? Чи там? До половини воно має бути. До половини, певно. А так то серія все, ми працюємо, всім гарного настрою. Так.
тропами після сонячника. Тут всі вже дір 84 до 0. Форсуночки гарно працюють у нас. Наш опрес хоч пішов. Пішов. Так, ми вже всі від'їжджаємо. Командіровочки наші, колеги. Ось. Ми тут вже покрупили ґрунтовим сонячник. І зараз рухаюсь на базу з паном Дмитром. Як ваш настрій? Це вже добре. І рухаємось на базу.